Закарпатська правда. Коли сонце устає, команда готова. Прикладуться до роботи журналісти слова, всі зусилля на події, новини верстат, знамениті закарпатські голоси Карпат. Все, що гонно бити з нами, без неї не буде. Вона, мов, летить на виїзд, де бушують люди. Сфада, ДТП, вулкан, крадуші в тюрмі. Закарпатський журналіст, мов, світло у пітьмі. І як мурянки у копиці, всі працюють дружно. Кожний розслідує своє, і в то є потужно. Зустрічає унікальних, інтерв'ю узяти. Художників та поетів, хто вміє співати. Журналісти, швидкі хлопці, дівчата прекрасні. Юлій, Елемір, Микола і Сергій підвласні. А Василь, директор добрий, студія щоденна. Олександра, Света, Таня, Наталія і Олена. Нині голоси Карпат у Андраша Юри. Село довге процвітає, без євроструктури. Чоткий голова села, мешканці так само. Чоткі голоси Карпат на правах реклами. Хай вас Бог благословить за щоденну справу, за команду закарпатську, що усім по нраву, за роботу і за настрій, відео в Ютубі. Розвивайтесь в Закарпатті, ростіть гарні й грубі.